Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова. И я рада представить гостя, который присоединился к нашему ефіру. Це Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, витаю вас. Селям алейкум. Витаю вас. Ну что ж, я предлагаю начать с хороших новостей, я бы сказала, даже жарких новостей, как недавно сообщила российские медиа. В Кремле заявили, что Украина атаковала дронами резиденцию президента России Путина. Там пресс-секретарь сказал, что президент России не пострадал и так далее. Вообще отличная тенденция со слов «Киев за 3 дня» до слов президента Российской Федерации «не пострадал». Как вы вообще оценили все эти новости, все эти сообщения? Ну, нам треба підкреслити той факт, що близиться ця дата 9 травня, і Російська Федерація, вона вже перебуває в цьому певному особливому режимі контролю, безпеки тощо. Тобто ФСБ зараз забороняє різноманітні публічні заходи в Російській Федерації, і парад в Москві очікується, що він все-таки має відбутися. Я сказав би так, що найбільш ймовірно, ось цей дрон в Москві – це лише початок. Тобто я не виключаю появи інших дронів в просторі, в небі над Москвою. І розумієте, навіть якщо не буде уражена ніяка ворожа жива сила, то сам по собі цей фактор, так, що небо Росії не є непроникним, що у росіян серйозні проблеми з безпекою, це досить гучний сигнал, по-перше, як для Заходу, про те, що, в принципі, цю всю російську дуже секюритизовану систему не треба боятися. По-друге, це дуже такий точний сигнал удару по російському інфопростору. Тому що, дивіться, російські медіа не змогли ігнорувати так чи інакше цей факт. Прес-служба Кремля була змушена випускати відповідний реліз з поясненням. І це, в принципі, те, чого не було раніше. Це демонстрація того, що ось це все внутрішнє середовище, урядовий квартал російський, що вони так само можуть стати об'єктами ураження. І ось ця ілюзія стабільності та безпеки, вона потроху в Російській Федерації дійсно розмивається. Для того, щоб, знаєте, уберегти її від цього передчасного розмиву, російські медіа, російський політикум центральний навіть дещо ігнорує там факти вибухів в прикордонних областях Росії, там в Білгородській області, в Курській, в Брянській. Про це заявляють, як правило, там місцеві органи влади. А ось уже на вищому рівні російське керівництво намагається цим фактам не надавати якоїсь уваги. Спеціально, щоб ось ця увага до безпеки в Москві, вона ніяк не розмивалася. Щоб у людей було таке стійке відчуття, що силовики контролюють ситуацію, що російські силовики там є якимись найсильнішими в світі, і відповідно, що ситуація і далі десятиріччями буде перебувати в цьому своєму модусі стабільності. Да, где еще ПВО, возникает вопрос, да? Которым кичились все это время российские пропагандисты и говорили, что вот Москва – это 100%, там, на Москву вообще невозможно, ничего не долетит и ничего там не будет. Там самые модернизированные, самые новые, самые мощные системы противовоздушной обороны. И здесь идет атака на резиденцию Путина. Это наверняка очень мощный имиджевый удар, только здесь вопрос вообще… Это как-то повлияет на сознание путинского электората и российского населения? Ну, по-перше, вони змушені констатувати, що це дійсно відбулося, і що такого ніколи раніше не було. Їм доведеться робити якісь там удари у відповідь. Вони можуть, наприклад, таким чином розтлумачити якісь ось ракетні атаки цієї ночі, яка була там по Дніпру, по деяким іншим містам. Нещодавні ракетні атаки там по Павлограду як щось типу помсти, причому превентивної або такої, що одразу настала. Тому насправді тут питання в тому, як російське керівництво відповість, і ми бачимо, що в них немає якихось засобів, якими б вони могли відповісти таким чином, щоб це так само вважалося безпрецедентно. Тобто починати через це ядерну війну, безумовно, ніхто не буде. З іншого боку, існує потреба якось закрити ось цей внутрішньоросійське відчуття порушеності безпеки
їхнього простору. Але були і подібні, знову ж таки, історії проникнення там бійців РДК, Російського добровольчого корпусу, на територію РФ, захід в деякі села на території РФ. Це так само був удар по ось цій психологічній щільності. Так? На нього російська влада була змушена відреагувати, але якоїсь предметної відповіді, яка би, скажімо так, упередила усіх від спроб проникнення в російський цей простір безпеки, їх російська сторона не змогла вигадати. І найбільш очевидно, що цього разу все буде так само. Угу. Но можно сказать, что это такой маленький сюрприз на 9 мая. А стоит ли ожидать какой-то мощной или серьезной реакции от Кремля, или, в принципе, это уже не имеет значения? В нинішній ситуації вони зобов'язані дати цю реакцію, тому що в російському суспільстві склалася така парадигма, знаєте, що той, хто не відповідає на удар, той є от якоюсь мірою в їхніх термінах терпілий, і відповідно той позбавлений якоїсь сили, і той поступово позбавляється права на владу. Тобто з точки зору збереження права на владу, російські верхівка, вони безумовно будуть намагатися щось подібне утнути. Можемо там очікувати, можливо, якийсь новий авіаналіт, наліт шахедів на Київ або інші міста. Але знову ж таки, у нас ситуація дещо інша. Тобто наше суспільство, воно живе в стані війни. Воно розуміє прекрасно, що ця війна може відбутися в будь-який момент, ракетна або авіаатака. В Російській Федерації влада досить стійко тримається за цю ілюзію, що війна ніколи не прийде в Росію. Ось ту, і що саме для того, щоб війна не прийшла в Росію, вони нібито і роблять усі ці агресивні заходи з окупації там якихось сусідніх земель, з мілітаризації суспільства, з порушення прав і свобод людей. Угу. Вот такой вопрос. Известно, что недавно Россия атаковала Украину очередными ракетами. Атаковала она гражданское население, это Умань, и мы все это видели. И видели, как ликовали российские пропагандисты, ликовали граждане России в различных телеграм-каналах и так далее. Вообще, как вы думаете, вот такие вот ракетные обстрелы гражданского населения Украины, это то, что требует население России, которое ликует по результатам вот этих обстрелов, когда российские медиа там говорят точно в цель и так далее, и их точно в цель — это гражданское население Украины, это обычные высокоэтажки, это дома и так далее, и обычные гражданские, которые погибают в результате этих обстрелов. Или же в чем смысл? Ну, по-перше, маємо підкреслити, що дискусія про високоточність російської зброї, вона дуже відкрита. Тобто, так чи інакше, це перший фактор, що цілком імовірно російські ракети летять кудись не туди, куди вони їх програмують летіти. По-друге, у Росії досить велика проблема з ураженням об'єктів, конкретно військових, з розвідданими тощо. Тобто у них існує така потреба показувати хоча б якийсь результат, так, і, в принципі, удари по цивільному населенню їх не зупиняють. Тобто, якщо вони мають якусь гіпотетичну потребу уражати військові, наприклад, об'єкти, але вони не мають достовірної інформації про ці військові об'єкти тощо, то вони цілком собі спокійно і переходять до такого терору, в тому числі, тому що для них взагалі це не є проблемою. Вони прекрасно розуміють, що в Російській Федерації їх ніхто за удар по цивільному населенню в їхній правовій системі карати не буде. А з іншого боку, їм потрібно демонструвати так само роботу. І ось ці ВКС, повітряно-космічні сили Російської Федерації, вони певним чином автономні від основних цих сполучень сухопутних військ Російської Федерації на фронті. Тобто їм треба демонструвати так само якісь удари не лише на лінії фронту, але і вглиб. Показувати, що ось там якась там знищується інфраструктура, там придатна для наступу України, тощо для збору сил, знищуються якісь там матеріали, склади. Коли цього всього немає, то і ураження цивільного населення насправді не виступає для них чимось, що неможливо переступити. Угу.
Но при этом ответ Украины, он достаточно четкий, достаточно резкий, и в отличие от России и ее террористических актов, ответ Украины – это удары по российским военным объектам, по стратегическим объектам, и в том числе речь идет о временно оккупированном полуострове Крым. Вот совсем только недавно там горела российская нефтебаза, которая обеспечивала горючим российский Черноморский флот и не только. И вот эти удары по Крыму продолжаются, и, очевидно, они будут продолжаться. Говорит ли это о том, что мы, Украина и украинское высшеполитическое военное руководство уже определилось с путем деоккупации полуострова, и это не отнюдь не исключительно дипломатический путь, а воєнний? В нинішній ситуації ми вже можемо говорити, що Україна давно прийняла для себе доступність і прийнятність, в тому числі військових шляхів деокупації Криму. І це стало на порядку денному для Києва ще набагато раніше, ніж почалися різні розмови про контрнаступ там десь на південному напрямку тощо. Ще влітку 22-го року було зрозуміло, і публічні реляції українських посадових осіб звучали саме таким шляхом, що ми будемо проводити деокупацію всіх територій, включно з Кримом. А отже, питання про воєнний сценарій, воно обов'язково було би. Тобто, так чи інакше, ми розуміли прекрасно, що Росія ніколи не піде ні на які дипломатичні сценарії щодо статусу Криму. Вона не дасть ніяким чином нівелювати саму ось цю їхню вже правову конструкцію, в якій Крим вони включили до своїх територій, розглядають його з точки зору російського законодавства як російську територію. Відповідно, вони не відступляться від цього до моменту зміни ситуації на полі бою. Окрім того, удари по Криму, вони мають певний такий своєрідний і логістичний характер, тому що уражена нафтобаза. Ми так само чули про певні удари по об'єктам там з паливно-мастильними матеріалами в Білгородській, Курській, Брянській області. І ось ці удари – це така, в принципі, одна із підготовчих ітерацій, якихось наступальних, контрнаступальних дій, тому що будь-які великі військові зрушення, будь-які великі військові операції потребують величезної кількості палива. І, відповідно, відрізати противника від цього палива – це одна із задач, які зумовлюють в тому числі подальші успішні дії вже на фронтах для сухопутних військ. Угу. Но вот продолжая тему по Крыму и ударов по Крыму, и вот этот вот недавний удар по Кремлю, по резиденции Путина. До этого мы видели, как российские там вурдалаки пытались все-таки вывести Украину на переговорный процесс. И не раз об этом говорил Песков, не раз об этом говорил Лавров, говорил Рябков, и даже тот же Пригожин, который, как мне кажется, тоже ретранслирует какие-то мысли и идеи Путина, говорил о том, что все, нужно там заканчивать с СВО и оставаться на тех рубежах, которые вот сегодня есть, которые достигнуты, вот этих оккупированных территорий и прочее. Как вы думаете, вот после вот этих атак, они будут хотеть еще дальше проводить такие переговорные процессы, понимая, что ресурсов у них остается все меньше, или же наоборот будут еще больше и сильнее терроризировать Украину и украинский народ? Безумовно, російська сторона буде змушена так чи інакше і далі артикулювати час від часу своє бажання звести усе на перемовний трек. Але ключовим питанням є ж насправді вихідні умови цього переговорного треку. Тобто ніхто не буде сідати з Росією ніколи за стіл перемовин, якщо в умовах початкових, прийнятих ще до перемовин, як їхня вихідна позиція, не буде гарантії повної територіальної цілісності України в кордонах 91-го року. Розумієте, якби в інших ітераціях були б можливі перемовини, то вони б давно вже відбулися. Але Російська Федерація, вона вперто відмовляється від того, щоб від неї були відторгнуті території, які вона захопила протягом 2014-го і далі років.
Ми розуміємо, що ця ситуація вона менш стійка щодо окупованих територій Запорізької, Херсонської областей, окупованих територій Донецької, Луганської. А ось щодо Криму, це позиція Російської Федерації досить однозначна. Вони не хочуть його віддавати ніяким дипломатичним шляхом, навіть ціною можливого краху армії і досить гострих наслідків для російської державної системи. Тому, як такі, по суті, битва відбувається не стільки навіть за перемовини, так, а скільки за те, на яку межу буде вимушена пристати Росія. Зараз Росія не може для себе чітко артикулювати, що вона готова віддати Україні Крим. Це значить, будуть якісь бойові дії, які зумовлюють зміну статусу кво, які підштовхнуть, власне кажучи, Росію до готовності уже і приймати такі рішення. І, як на мене, зараз такі перемовини самі по собі не є можливими, тому що сторони по-різному оцінюють свою спроможність вести далі війну. Тобто Росія вважає, що в неї є ще можливість протриматися якийсь час і підійти до такої плавної заморозки конфлікту, до його розмивання до стану такого АТО 2.0. В той час, як Україна, вона тверда в своєму переконанні, що в нас є сили і ресурси для повної деокупації наших земель. І, відповідно, поки не буде з'ясована остаточна реальність на полі бою, ні про які перемовини насправді йтися в якомусь реалістичному форматі не може. Угу. По Крыму, там мы знаем, что есть движение, которое называется «Жовта стрічка», и вы являетесь пресс-секретарем этого движения «Жовта стрічка». Вот хотела с вами подробнее обсудить, что это за движение, когда оно появилось и как много приверженцев на территории оккупированных территорий этого движения. Расскажите именно по Крыму, когда началось это движение и чем оно непосредственно занимается. В першу чергу варто підкреслити, що це рух цивільного опору, тобто це не якийсь там бойовий там партизанський загін тощо, але в цьому певна додана вартість руху «Жовта стрічка», тому що він об'єднує до себе досить велику кількість українців, які і не тільки українців, які перебувають на окупованих територіях і не хочуть визнавати російської окупації. Тобто ключова ідея, вона полягає в тому, що російська окупація все одно є тимчасовим явищем, і ось саме розширення якоїсь активності, в тому числі на Крим, воно сталося десь так в кінці весни, на початку літа 22-го року. Сам цей рух він виник з перших днів окупації південних регіонів України в 22-му році. І далі вже розгорнулася сітка активістів по різних містах, передусім Херсон, Енергодар, Мелітополь, Генічеськ, деякі інші міста. І ось уже з літа 22-го року активно став підключатися Крим. В свою чергу, в принципі, в Криму довгий час не діяли взагалі якісь масштабні українські рухи підпільні, так, і ми пам'ятаємо прекрасно по історії з Меджлісом, що, в принципі, будь-яка діяльність, вона дуже жорстко пресікалася з російської сторони, тому ось саме влітку 22-го року вже склався такий досить великий запит у населення Криму на певні якісь спроби виявити так свою українськість, свою лояльність знову ж таки до України. На мене, знаєте, особливе враження справило ось ця історія, коли активіст, наскільки пам'ятаю, це було в Сімферополі, він вночі взяв червону фарбу і розмалював в місті лавочки, написавши на них міста, де стався геноцид. Він написав червоною фарбою, яка нагадувала кров, Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка. І це мало, знаєте, такий своєрідний психологічний вплив на багатьох людей, хто це бачив. Окрім того, тут питання так само фіксування певних російських злочинів, які відбуваються на територіях окупованих. І це не тільки ті злочини, які, умовно кажучи, потрапляють в медіа. Тому що значна частина інформації щодо того, що реально відбувається на окупованих територіях, вона, на жаль, залишається на окупованих територіях. І люди в окупації, вони живуть у певній такій відрізці.
Ось це особлива проблема, яка, на жаль, справлятиме свій вплив і на будь-які стратегії деокупації Криму, і на стратегії реінтеграції людей в суспільстві, тому що люди живуть в певному інформаційному контексті, який є досить ізольованим. А після 22-го року Російська Федерація ввела ще досить багато нових регуляцій, які жорстко блокували через Роскомнадзор контент, там український, кримсько-татарський, будь-який контент, що не відповідав позиціям Російської Федерації геополітичним. І тут дуже важливою насправді залишається ось ця позиція. Показати, по-перше, з одного боку, від імені населення окупованих територій, що в регіоні досі чекають на повернення України, української влади, української армії, що значна частина населення не визнає окупацію, і що твердження про те, що більшість населення Криму, там більшість населення Херсонщини, Запорізької області погоджуються з окупантами, це ілюзорно, так, що це є пропагандистська теза. І ми можемо висувати якісь, відповідно, контртези. Так, ми можемо казати, що насправді зараз тисячі людей на окупованих територіях долучені в тій чи іншій мірі до флешмобів, до якогось розповсюдження української символіки, до збору інформації про стан речей на окупованих територіях, про порушення прав людини на окупованих територіях. І тут дуже важливо, знаєте, що в принципі окупантам їм немає чим відповісти. Тобто, як така низова активність серед, умовно кажучи, російського населення, проросійських громадян, вона нульова. І це говорить нам насправді про те, що в момент, коли станеться деокупація Криму фізична, то там не буде якихось таких колосальних проблем з тим, як же ми будемо знаходити спільну мову з цими людьми з окупованих територій. Тому що Російська Федерація в 2014 році і далі вона робила дуже сильну пропагандистську картинку через те, що невелику кількість проросійських активістів, проросійських якихось діячів вони роздули до масштабів, так ніби це увесь регіон. І ось зараз значною мірою стоїть мета відкатити цю ситуацію назад. Показати певний український характер Криму, інших окупованих регіонів, і знову ж таки дочекатися Збройних сил України. Так само важливою частиною є там різні підпільні, не тільки кампанії проти мобілізації насильної в Збройні сили Російської Федерації, проти незаконної паспортизації російської, поширення, там є самвидавні такі газети. І найголовніше, знаєте, на цій стадії це зберігати ось цю таємну комунікацію, яка по-іншому буде працювати, коли вже почнеться етап фізичної деокупації Кримського півострова. Тому що завжди, как знаете, сейчас происходит эта коммуникация с участниками движения на территории временно оккупированных? По-перше, є частка активістів, які перебували в Херсоні, вони потім або лишалися в Херсоні до деокупації, або виїжджали вже на деокуповані території. З багатьма спілкуємося, є комунікація через захищені месенджери, через Signal, Тріма і деякі інші. Окрім того, значна частина груп, вони діють насправді автономно. Тобто їм часто не дають якихось централізованих доручень, а вони ось самі по ситуації в своїх містах вивчають, що там є, як вони можуть бути корисні, і вже потім звітують про якусь роботу, або навпаки там про якісь сили російських окупантів, що вони роблять в місті, таке інше. Тобто це така історія більше про сприяння автономним групам, так, які кожна, по суті, цих автономних груп, вони відповідають за свою безпеку самостійно. Тому що в умовах такого жорсткого режиму, який там є на окупованих територіях, говорити про централізоване керування насправді безглуздо. Так? Це радше той випадок, де люди передусім самі вирішують, що є раціональним, а що є небезпечним. А скажите, вот активизировалось это движение ведь на территории временно оккупированного полуострова Крым. Ну, мы понимаем, что южная часть материковой Украины оккупирована, да, Херсонская, Запорожская и так далее, это только вот сейчас оккупировалось, и, но Крым, это же 9 лет оккупации, но почему-то именно сейчас эти движения активизировались. И означает ли это то, что вот те люди, которые ждали Украину на протяжении всех этих 9 лет, именно сейчас увидели шанс деоккупации
оккупации и начали активизироваться в этом плане? Или же можем говорить, что, возможно, с новооккупированных территорий люди приехали также на временно оккупированную территорию Крыма и там уже подтягивают к своим акциям других людей, проживающих на полуострове? Ну, це все-таки в більшій мірі історія про те, що жителі Криму в 22-му році побачили вікно для дуже великих змін. Мгм. Тобто, якщо до цього саме питання так подальшої долі Криму, там усіх у цих російсько-українських конфліктів, воно було розтягнуто в часі, було остаточно незрозуміло, яким чином це може бути врегульовано, як це коли закінчиться, яка Так. буде по суті крапка. То 22-й рік він дав дуже багатьом людям чіткі сигнали щодо того, що є шанси закінчити це швидко зараз і на користь України. І окрім того, все-таки в Криму як такого не було повномасштабного українського підпілля останні роки. Тобто Да. або ФСБшники його вичищали, або арештовували людей і потім їх доводилося обмінювати. Так чи інакше, Но они просто запугивали народ, который так. и так І находился в був изоляции. певний запит. Був певний запит знизу від населення Криму, який не було кому зреалізувати до 22-го року. Тобто була певна протестна енергія, її також зберігали, тому що, знову ж таки, не зрозуміло, чим це все мало закінчитися. А зараз є більш відкритий сценарій. І 22-й рік, я, знаєте, сказав би так, жителі Криму 22-й рік сприйняли набагато більш далекоглядно, ніж жителі регіонів самої Росії. Тобто, якщо для росіян воно було сприйнято в такому дусі, нічого, все одно ця ілюзорна стабільність, вона в тій чи іншій мірі буде збережена, то, знаєте, серед кримчан якраз такі більш настрої щодо того, що зміни можливі. Причому це були не тільки настрої серед проукраїнських кримчан, але й багато людей, ті, хто були проросійські, приїхали з Росії, вони почали масово, наприклад, продавати житло в Криму. І там минулого літа стався певний обвал цін на житловому ринку в Криму, тому що люди просто почали продавати житло і виїжджати в Росію з Криму, очікуючи, що деокупація так само реальна. Хоча це, як правило, були якраз ось ці проросійські громадяни. Я думаю, що в цьому сенсі 22-й рік став сигналом для усіх. І для України, і для жителів окупованих територій України, для кримчан, для жителів Західного світу. Щодо того, що та логіка, в якій ми сприймали ось цей весь російсько-український вузол протиріч в часи АТО, що це несприйнятна насправді логіка, і що вона ні до чого не приводить, і що вона рано чи пізно буде завершена чимось більш масштабним. І ось це нарешті сталося. А скажите, вот чем конкретно занимаются активисты руху «Жовта стрічка» на временно оккупированных территориях? Це передусім поширення інформації, поширення самвидаву, розповсюдження української символіки, розміщення якихось там символів в публічних місцях, там десь намалювати прапор України. І в тому числі я бачив навіть випадки, коли жовті стрічки в'язали на ворота російських військових частин, там такі великі логотипи армії Росії тощо. Знову ж таки, мета полягає так само в тому, щоб продемонструвати це Україні і продемонструвати це Заходу як певну присутність. І, безумовно, збір інформації про порушення прав людини, про загальну ситуацію в містах, так? Про настрої громадян, про їхні певні очікування. Тобто, це, знаєте, значною мірою спроба не дати розсипати наших громадян, тих, хто там підтримує Україну, в такі одинарні клітки, да, щоб вони не випадали з загального контексту, щоб з ними можна було підтримувати зв'язок, і щоб вони через, в тому числі, цей зв'язок зберігали свій зв'язок з Україною. Бо Росія в 22-23 році зробила прямо такі, скажімо, титанічні зусилля для того, щоб український сегмент інтернету був сепарований від того, що відбувається в Криму. Щоб з Криму було, в принципі, незрозуміло, якою є реальна ситуація. Щоб можна було, знаєте, певним чином транслювати ці ідеї про те, що Україна забула, Україна там ще трохи відмовиться від вас. І я скажу таку, знаєте, річ, що значною мірою, якби Україна могла відмовитися, це б давно вже сталося.
Так, те, що Україна йде до останнього в ситуації війни, в ситуації оборони своїх земель і повернення окупованих земель, це якраз найкраща демонстрація того, що тут не йде мова ні про яке забуття. Речь идет о сотнях или о тысячах участников движения? Загалом на початок весни близько 4 тисяч активістів. Хоча, знову ж таки, підрахунок він є досить ускладненим, тому що, да, я як я вже казав, ця техніка автономних груп. В групах може бути і 5, і 7, і 20 людей, і люди виходять, або деякі виїжджають, а деякі приходять. Тому, насправді, так чи інакше, рахунок іде на тисячі, і конкретно по Криму, насправді, там досить таки знакова активізація. Протягом 22-23 року це такий своєрідний підйом, який дав можливість взагалі говорити реально про те, що з населенням Криму після деокупації насправді не буде великих проблем, які нам Росія внушила через телевізор. Певні своєрідні проблеми існують на Донбасі, тому що на Донбасі реально відбувається суцільна гуманітарна катастрофа, звідти масово виїжджають люди, і тому там зараз ми бачимо менше маркерів активності руху, але там так само є присутні наші активісти і в Маріуполі, і в Донецьку, Луганську, і в деяких інших містах. Однак негативний дійсно ефект спричиняє сама війна. Те, що там масова незаконна абсолютна мобілізація, причому на Донбасі вона поголівна. От там реально розказували дуже багато про випадки, коли в школи заходили воєнкомати і загрібали усіх чоловіків, вчителів воювати в якийсь там перший, другий народний корпус. Ось в цьому сенсі, насправді, в Криму зараз активності більше, ніж на Донбасі. Пане Ярослава, а если вот говорим про Крым, насколько это рискованно все? Ведь мы понимаем, что на протяжении 9 лет оккупации полуострова Россия всячески ее Крым милитаризировала, да, и наставила везде просто различные камеры, видеонаблюдения. Насколько это движение, оно рискованно для ее участников, или же, возможно, есть какие-то обходные пути, какие-то карты, например, которые там помогают участникам, которые по этим картам могут определить, где есть камеры видеонаблюдения, где нет камер видеонаблюдения и так далее. Ведь мы понимаем, что ФСБ вот последние 2 месяца тоже активизировалась очень сильно, и она ищет по всему Крыму просто в каком-то в истерическом, каком-то паническом порядке диверсантов, там участников подполья и так далі. Ну, по-перше, дійсно в історії з камерами, з публічним стеженням ця інформація так само збирається. І передусім, як я вже казав, тобто люди в самих містах, де вони живуть, по кілька і десятки років живуть, вони набагато краще насправді розуміють ситуацію, ніж її може побачити, наприклад, працівник ФСБ, якого, як правило, прислали на усілення півроку назад, звідки з Рязані. Тобто, так чи інакше, цьому сприяє той фактор, що значна частина активістів є саме місцеві люди. По-друге, важливий елемент – це дійсно те, що Росія досить жорстко проводить різні заходи контррозвідувальні, і в Криму, безумовно, вона не хотіла би, щоб взагалі проходили будь-які маркери соціальної діяльності, активності тощо. Я чув багато досить таких жорстких історій з окупованих територій вже після 22-го року. І ось там у випадку з Херсоном, з деякими іншими містами, там Генічеськ, Енергодар, там дійсно були такі шокуючі дещо нюанси. В цьому сенсі навіть в цих містах не вдалося повністю знищити опір. І більше того, я скажу так, що в принципі можливості знищити опір повноцінний, якщо його учасники, вони більш-менш розуміються на тому, що вони роблять, то її як такої немає. Тому що реально це все має базуватися на якійсь дуже якісній агентурній роботі. От Росія має якісь проводити дії для того, щоб залучати якихось агентів, їх вкидати в організації, як правило, такого характеру. Але тут це не стає досить реалістичним через ті правила безпеки, які ми виробили, і це в тому числі автономність.
Тобто, якщо ви приводите людину в організацію, то вона буде в вашому осередку. І якщо це буде провал, то це буде провал передусім ваш. Тому насправді в цій історії немає такої механіки, яка б дозволила одразу повністю обвалити цю всю структуру, яка є, як кажуть соціологи, мережецентричною. І от, знаєте, ФСБ, вони в Російській Федерації під час знищення демократичної опозиції досягли певних успіхів у знищенні досить високоцентралізованих структур. Тих, які мають юридичну адресу, печатку, штаб, якогось там секретаря. От їх вони могли, так? Тому що вони розуміли, як працює логіка централізованої організації. Ось у випадку з такими мережевими організаціями ФСБ досі не змогли досягнути якогось внятного успіху. І ми бачимо, наприклад, по Росії, так, по якимось випадкам, де в Гатчині хтось підриває лінії електропередач, що навіть ті підпільні російські рухи, які існували в Російській Федерації, радикальні, вони все одно продовжують діяти. Тому, знаєте, не таке і всюди суще це ФСБ, хоча, безумовно, тут кожен має покладатися на себе і розуміти, які заходи безпеки. А как можно присоединиться к движению? Передусім існує спеціальний чат-бот «Разом». Він діє передусім в Телеграмі. Там людина відправляє інформацію, вона може отримати якісь завдання через нього, її будуть перевіряти, відповідно кажучи, або, знову ж таки, механіка прямого приходу по місцю, да, щоб уже не торкатися в інтернеті, тобто за вас хтось має поручитися. Але ось цей сценарій з особистою участю, він є більш рідкісний, це, мабуть, більш актуально вже для якихось таких, знаєте, людей рівня координаторів, а для окремих людей, які хочуть бути корисними, тут передусім варто діяти через цей чат-бот. Він є досить масштабний, поширений, і багато людей на окупованих територіях ним користуються. Вот продолжая тему временно оккупированных территорий, вот совсем недавно появилась вот такая новость, я бы даже сказала, недопонимание между представителем парламента Верховной Рады Украины по правам человека Дмитром Лубенцом и министром по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Ириной Верещук. Когда Дмитро Лубенец сказал про то, что нужно все-таки на временно оккупированных территориях с целью сохранить свою жизнь и не быть подверженным российским репрессиям и так далее, вынуждены брать российские аусвайсы, которые они выдают, в то время как министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Верещук сказала, что ни в коем случае нельзя и не нужно брать российские аусвайсы на временно оккупированных территориях. И здесь возникает такой когнитивный диссонанс и непонимание, а как действительно гражданам Украины действовать. Брать, не брать, что делать, почему Верещук говорит одно, Лубенец говорит другое. Как вы вообще понимаете эти заявления? Действительно ли мы можем говорить о том, что правая рука не знает, что делает левая рука, и нет какой-то коммуникации, или возникло реальное какое-то недопонимание? Как вы оцениваете вот эти заявления и вот эту историю, которая сейчас появилась в украинском медиапространстве? Ну, це радше такий маркер дискомунікації, але це дискомунікація більше інформаційна. Тобто проблемою є те, що вони висвітлили це по суті, там проміжок був 1-2 дні, і що це виглядало через це як діаметрально протилежні заяви, хоча насправді в обох заявах є досить глибока логіка, і кінцеве насправді рішення щодо того, брати чи не брати, воно ж перебуває в українському законодавстві. Тобто це українське законодавство нам все розтлумачує. Ну, давайте попробуем проанализировать и ту, и другую сторону, и попробовать привести аргументы как на тему Лубенца, так і на тему Верещук. Ну, тут насправді я б сказав, що вони насправді то висвітлюють одну державну політику. І те, що вони це сказали, це говорить просто про що. Лубінець говорив конкретно про ситуації, де людина знаходиться в дуже скрутній ситуації, просто її життю щось загрожує. Окрім того, є така проблема, яка пов'язана з тим, що Російська Федерація, вона зараз ухвалює зміни до законодавства, які будуть зумовлювати примусову депортацію людей з цих новоокупованих територій, хто ще не взяв російські паспорти, там до 1, здається, червня 24-го року. У зв'язку з цим
очевидно, Лубінець прокоментував, що краще, мабуть, залишитися з російським паспортом на території України і потім у випадку деокупації, по суті, вже пояснювати, як це сталося, так, в загальному. Так, тобто, якщо людина існує певна загроза її життю, то безумовно тут вона буде вимушена взяти російський паспорт, і нам варто цей момент підкреслити. Минулого року, до речі, навесні 22-го року Верещук прямим текстом сказала, що у випадку, якщо людина вимушено взяла російський паспорт під тиском, то вона не буде вважатися злочинцем. Так? Ну, злочин – це коли ти вчиняєш конкретні дії на шкоду українській державі. Там займаєшся шпигунством, передаєш інформацію про українських військовослужбовців, когось здаєш, працюєш в окупаційних там органах, в окупаційних силових структурах тощо. Верещук в даному разі зараз сказала про ситуацію в загальному. Тобто це був заклик до українців на окупованих територіях не брати паспорти, тому що відбудеться скоро деокупація. І це насправді вкладається в таку єдину загальну логіку, просто воно вербально дуже коряво викладено двома різними спікерами з української державної сторони. Якщо вашому життю загрожує розстріл, то краще зберегти життя, хай навіть ціною там тимчасового отримання цього російського паспорта, або, якщо це можливість, знову ж таки, уникнути примусової депортації для вас, тощо. Але якщо в загальному... Даже если ты берешь этот аусвайс, он же, даже если мы предположим, что деоккупация там той или иной территории произойдет, вероятнее всего, в результате там контрнаступления спустя там месяц или два, но при этом ты не берешь этот аусвайс, и у тебя есть угроза твоей жизни, ты можешь его и взять, и не будет же никакой ответственности, и неважно, через какое время будет деоккупирована эта территория. Какая разница? Ну, тут розумієте, в чому насправді факт. Да? Верещук говорила на одну аудиторію, в загальному, тобто до українців. Це заклик дійсно не брати паспорти, умовно кажучи, не піддаватися на це з якихось там вигод, так? От з ілюзорних певних, не йти, по суті, на колаборацію з ворогом. А Лубінець сказав про конкретні випадки, там, де може загрожувати щось життю або свободі людини. І вони обидвоє в цьому випадку праві. Просто варто підкреслити той факт, що те, що громадянин України візьме примусово російський паспорт, це не буде означати автоматично, що він стає через це злочинцем. Да, или коллаборантов. Ведь у нас есть кейс с Крымом. Я помню, как в 2014 году граждан Украины в Крыму просто вынуждали брать эти паспорта, потому что элементарно люди не могли продолжать свою социальную жизнь, они не могли пойти просто в больницу, потому что там по российскому законодательству нужно было взять этот паспорт, эту Филькину грамоту, там какие-то, без этого невозможно было идти в больницу, у них там другая вот эта бюрократическая система, в которой я не очень разбираюсь, да и не хочу, но при этом я видела и я знаю, как это делалось, и что люди просто вынуждены были брать эти паспорта, потому что элементарно не могли пойти в больницу или куда-то, в какие-то там социологические органы, которые им были необходимы для обеспечения жизнедеятельности. И это не значит, что все граждане Украины, которые вынужденно взяли эти российские Филькины грамоты, которые нигде не котируются абсолютно, становятся автоматически колаборантами. Ну і окрім того, людина, яка отримала паспорт Російської Федерації на окупованих територіях, найбільш логічне продовження буде те, що Україна не буде визнавати це як документ посвідчення особи легальне, легітимне. Тобто, наприклад, російський паспорт, отриманий в Москві, Україна визнає, що це російський паспорт. В цьому випадку ми не будемо визнавати, тому що тут був насправді кейс з Донбасом. Перед повномасштабним вторгненням, пам'ятаєте, масштабна кампанія по незаконній паспортизації людей на Донбасі. І тоді Україна навіть домоглася того, що Європейський Союз не визнавав ці паспорта за легальні російські паспорта. Там конкретний був перелік номерів, серія паспортів, які видавалися безпосередньо на Донбасі. І я думаю, що ці підходи, вони в принципі зберігаються і будуть поширені в тому числі на жителів деокупованих потім територій. І ніякої насправді відповідальності просто за те, що людина під тиском була змушена взяти паспорт, за це не буде.
І нині немає в українському насправді кримінальному кодексі такої статті за відмову від громадянства. Немає статті. І тим більше за відмову під тиском, під загрозою життю, безпеці або свободі людини. Тому це така, знаєте, досить класична для українських державних органів дискомунікація, коли комунікували одну державну політику, засновану на одних і тих самих правових засадах, але отримали в підсумку дві різнотональні заяви. І для того, щоб в усьому цьому розумітися, насправді досить треба таки бути юридичним экспертом. А юридичные к сожалению, часто... юридический эксперт, мы же не можем сказать, что все граждане Украины, проживающие на временно оккупированных территориях, имеют юридическое образование. То есть, условно говоря, украинец, который живет там в Запорожской области, где-то там в Мелитополе, увидел заявление Дмитра Лубенця. Берите. Если представляется угроза вашей жизни. Через 2 дня он читает Верещук, который говорит: не берите. Что делать українцю? Йому треба виходити з його реалій. Якщо він не може фізично перебувати вдома, мати якісь там послуги, які йому для життя необхідні, то, мабуть, що він буде вимушений в такому випадку брати. Але до нього не буде українська держава все одно ставитися як до злочинця. Это абсолютно логично, потому что это оккупированная территория, и мы понимаем, как действует российский террористический режим еще с 2014 года. И мы понимаем, что эти территории, оккупированные Россией, они будут деоккупированы, и там будет восстановлено украинское законодательство. И будет это в результате контрнаступления вооруженных сил Украины, о котором сейчас все очень активно говорят, обсуждают и ждут. Недавно заместитель министра обороны Анна Малер призвала журналистов, аналитиков, экспертов и граждан Украины не обсуждать, не рассуждать и не рассуждать именно на тему направлений, где, когда, каким образом будет контрнаступление, это может навредить и так далее. Но при этом министр обороны Алексей Резников там делает определенные заявления, дает определенные намеки и так далее, что становится понятным, что контрнаступление может быть на южном направлении материковой Украины. Какие ваши оценки по этим данным и по этой информации? Я сказав би так, що реально українській стороні зараз вдається зберігати те, що називається туман війни навколо самої теми контрнаступу. І якщо от раніше в 20 столітті цей туман війни його можна було зберегти за рахунок режиму абсолютної секретності, коли ніхто просто в газетах нічого не пише, то зараз для того, щоб можливо... то зараз, можливо, для того, щоб убезпечити якоюсь мірою інформацію про реальні напрямки, реальні дії, реальні сили сторін, то зараз створюється така технологія хаотизування інфопростору. Коли дійсно про контрнаступ кажуть з кожного паяльника, про нього дуже багато і в західних медіа оцінок, вони всі, як правило, не зрозуміло, на якій інформації ґрунтуються, тому що це закрита інформація стратегічного рівня, і доступ до неї мають, мабуть, що менше 10 осіб в нашій країні. І ось ці різнобарвні, абсолютно повідомлення різного змісту, якісь спроби з тактичного рівня, з дій на тактичному рівні вивести оцю всю стратегічну палітру, це все перетворюється в інформаційний хаос, в якому вже росіяни в підсумку не можуть навіть теоретично відшукати, яка саме інформація є достойною уваги. Це перше. По-друге, я безперечно переконаний, що Україна дійсно проведе контрнаступ і що готуються контрнаступальні дії. А ось щодо напрямків, чи буде там південний напрямок, Запорізький, чи буде там якесь форсування Дніпра, чи буде, можливо, якась активізація України на Донецькому напрямку. Ця вся інформація дуже відкрита, тому що вона повністю базується на... Точніше, питання досить відкрите, інформація закрита. Це питання повністю базується на тому, де саме в лінії оборони противника Україна зможе намацати такі найбільш слабкі місця, придатні для таких контрнаступальних дій. І як підсумовують деякі західні аналітики, метою України буде
запустити певні психологічні ефекти так само в російській армії. Тобто ми знаємо, що бойовий дух росіян знаходиться на досить низькому рівні, а початок успішних наступальних дій України, він ще більше ускладнить для Російської Федерації управління її військами. Тобто українська сторона, проводячи ефективні контрнаступальні дії, вона зможе домогтися такої реакції, коли значна частина російських солдатів і офіцерів на якихось ділянках будуть кидати свої позиції без бою. І частково ми це бачили, наприклад, в ході Харківської контрнаступальної операції восени 22 року. Тоді значна частина росіян не встигла навіть нав'язати якийсь бій Україні. Тобто вони не змогли, по суті, почати процеси опору, наступу. І, як я розумію, то ось цей харківський контрнаступ, який там був силами близько 15-20 тисяч військовослужбовців з українського боку, це лише така буде маленька історія на фоні значно більш масштабного українського контрнаступу, тому що залучені зараз і сили підготовки, які готуються, і новостворені бригади, і отримана Заходом техніка, воно говорить про те, що це все ж буде значно більш масштабні дії. І так чи інакше, у Російської Федерації зараз залишається дуже мало точок на карті, де вона може повноцінно оперувати. Тобто ось на увесь цей більше ніж 1000-кілометровий фронт Росія намагається проводити хоч якісь наступальні дії постійно лише на Вугледарському напрямку, в районі Мар'їнка-Авдіївка і Бахмут. Ось це ті три точки, де Росія ще якусь проводить активність. В усіх інших районах вона була вимушена сісти в глуху оборону, і, відповідно, значна частина російських угрупувань, найбільш бойових, найбільш мобільних, там підрозділи ВДВ, спецназ ГРУ, те, що від нього залишився, якісь там найкращі механізовані з'єднання, вони всі там ось в районі Бахмут, Угледар, Мар'їнка, Авдіївка. Да, только российская пропаганда, которая преподносит это как значительный успех, точнее, там продвижение российских войск на 2-3 метра, не понимает, что стратегические просчеты невозможно компенсировать маленькими тактическими успехами. І, в принципі, так. І тут важливо підкреслити ще той факт, що, як кажуть дуже багато фахових військових аналітиків, війна – це математика. І у цій математиці не так є важливим, на якій самій ділянці фронту ви знищите певну перевагу ворогу. Так, зараз це відбувається в Бахмуті, наприклад. Післязавтра це може початися в Вугледарі. Так, ось цей етап знищення. І ось ці усі російські спроби наступати на ці невеличкі порівняно міста на Донбасі, вони, по суті, знищили взагалі російські наступальні спроможності. Тобто, як би не виглядала далі карта бойових дій, у Росії просто відсутній наступальний потенціал. Тобто, ще сидіти в окопах, якось там очікуючи на українську атаку, вони можуть, але проводити активні бойові дії, намагатися захоплювати якісь населені пункти, вони не можуть. І тим самим ми бачимо таку певну, знаєте, інформаційну попайку всередині російських різних коментаторів військових, і починаючи, насправді, від Стрєлкова, закінчуючи Пригожиним, які час від часу говорять, так, якісь там постійно звітуються успіхи, але по факту, от є місто Бахмут, і ми там просунулися на, нехай там ще на 500 метрів, але з якою ціною, що ці ресурси набагато, можливо, були б Росії корисніші на інших ділянках фронту. Але їх було перемолото саме в Бахмуті. Без якихось великих, причому, успіхів на Бахмутському напрямку, тому що би зараз не сталося з Бахмутом, Росія вже ніяк не зможе витиснути із цього випадку свою велику перемогу. І тут мова навіть не про пошук перемоги для внутрішнього споживача. Тут мова про те, щоб було хоч щось, що може Росія пред'явити Заходу, як демонстрацію ще своєї такої військової готовності далі продовжувати війну, оскільки це буде Російській Федерації потрібно. Тобто тут уже включаються певні психологічні моменти, тому що психологічний стан військ від постійних поразок, від постійних таких неадекватних штурмів, неадекватного розходування живої сили, він все-таки падає.
І для Російської Федерації саме питання бойового духу, питання цієї, знаєте, готовності стояти в своєму окопі на передньому краю і стільки вірити, що якщо ти викличеш в рацію підмогу, що вона прийде, ось саме по цьому фактору російське суспільство зараз дуже просіло. И последний вопрос, пана Ярослава, относительно контрнаступления. Не кажется ли вам, что ожидания от контрнаступления ЗСУ среди украинского общества и не только, они немного переоценены? И мы не раз слышали, в том числе от наших западных партнеров и представителей западного истеблишмента, которые, ну это правда звучит немного как российский нарратив, но некоторые из них говорят о том, что это чуть ли не последний шанс Украины, в результате чего она должна добиться просто невероятнейшего успеха и чуть ли не выйти на границы 91 года, иначе дальше будет сложнее. И нужно будет время для того, чтобы собрать силы, а за это время Россия тоже, понятно, не будет просто дремлить, не будет сидеть и тоже будет собирать силы и с дальнейшими там действиями уже еще более сильно пытаться нападать. Вот как вам представляется вот такое видение? Знаєте, цей момент він є певною мірою вирішальним, але не з точки зору того, що за нього треба все встигнути, і що ми маємо там дійти одразу до Севастополя, а з тієї точки зору, що успіх цього контрнаступу, його там глибина, можливості, досягнуті в ході контрнаступу, будуть демонстрацією якнайкращою українських сил для Заходу. Тобто це вирішальний момент не в сенсі позицій військ на землі, а в сенсі того, як виглядає Україна політично, і чи варто, наприклад, активізувати дискусію про надання нам винищувачів F-16, чи варто говорити нам про атакамси, таке інше. Так? Тобто оцю довіру до України певну ми можемо якнайкраще саме зараз підживлювати такими контрнаступальними діями, отримуючи натомість більше вливання і більш сміливе виділення зброї. Тому що одна справа, коли ти виділяєш озброєння на таку довгу, затяжну позиційну війну, інша справа, коли ти виділяєш її на те, щоб далі вже кілька масштабних кроків цю війну можна було завершити. Україні важливий цей момент з таких політико-психологічних причин. Однак, дійсно, я скажу так, українське суспільство, воно перебільшено сприймає контрнаступ, тому що воно мислить не якимись там оперативно-тактичними, стратегічними міркуваннями, а воно потребує якогось фактора, який буде зумовлювати його психологічну цілісність. У 22-му році нам всім дуже сильно підірвали психіку і можемо довго вдавати, що з нами все нормально, що ми там ще ми тримаємося психологічно, але ми маємо оцю всю тривожність, оцей весь стрес чимось заїдати. Заїдати інформацію про леопарди, заїдати якоюсь іншою інформацією, заїдати про те, що там сьогодні на Путіна намагався дрон щось скинути. Тобто нам потрібні якісь маркери, які говорять нам про те, що є в кінці тунелю якась там світла сторона далі, що вона не віддаляється, а що ми до неї наближаємось. І тому ці всі наративи про контрнаступ стають дуже медійно, шалено популярні. А що відбувається далі? А далі журналісти на кожному кроці у кожної посадової особи намагаються брати коментарі про контрнаступ або задавати в інтерв'ю такі питання. Далі це питання з відповіддю з інтерв'ю вирізається, лягає як окремий матеріал. І ось, будь ласка, новий привід про контрнаступ. Хоча, скільки було інфоприводів про контрнаступ за останні місяці-півтора, доконано там лише інформація про те, що він відбудеться. І все. Тобто, підсумку, оця теза розмазана на дуже багато заяв різних посадових осіб в Україні, в США, в Британії, в Євросоюзі. І цим усім просто суспільство, знаєте, заїдає свій стрес. Тому, на жаль, це дійсно не дуже продуктивно, але з іншого боку, як я бачу, в нинішньому становищі психологічному нам цього навряд чи вдасться уникнути. Головне, щоб просто в ході цього пережовування інформації не виплили якісь секретні дані. Але, як я бачу, тут якраз у нашої держави з режимом секретності все, на щастя, добре. Ну что ж, ждем и верим в вооруженные силы Украины. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагулна, что нашли время, подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Ярослав Божко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина». Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Корушкенч Архадашлар.